Доброго ранку, шановні брати та сестри. Сьогодні ми розпочинаємо наш день зі Слова Божого, яке записано в книзі Йова, 42 розділ, 11 вірш. Тоді прийшли до нього всі його брати, всі його сестри, а також усі, котрі знали його раніше, і бенкетували разом з ним у його домі. Вони висловлювали йому своє співчуття і потішали його з приводу всіх тих нещасть, які Господь на нього допустив. І кожен дав йому по одній кесіті і по одній золотій каблуці. Брати, сестри, знайомі прийшли тоді, коли Господь уже його втішив і все втрачене повернув. Їхні золоті каблучки та кесіти були вже не потрібні. Чим же відрізняється від братів і сестер і знайомих справжній друг? Друг любить усякого часу і в нещасті стає як рідний брат. Ісус сказав: «Ви є ті, які залишилися зі мною в моїх випробуваннях. Як заповів мені мій Отець царство, так і я заповідаю вам». Нехай цей вірш нагадає вам про можливість бути справжніми друзями та підтримувати один одного всі часи. Нехай він надихає вас бути тими, хто є поруч у випробуваннях та радощах, виявляючи любов та співчуття у всіх життєвих обставинах. І нехай благословення Боже супроводжує вас у цей день.